вітаю! Ви продовжуєте свій день з відкритим і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга на цю годину дивіться далі у випуску. Хворіють і діти. В обласній дитячій лікарні відновили прийом маленьких пацієнтів у ковід-відділенні. Увага, рейд! У Дніпрі поліціянти перевіряють дотримання карантинних правил червоної зони. 5 золота, 4 срібла та 7 бронзових нагород. Дніпровські тхеквондисти стали героями чемпіонату Європи. І тепер про це та інше більш детально. Рекорд, що не радує. В Україні за минулу добу понад 27 тисяч нових хворих на коронавірус. Це найвищий добовий показник за весь час пандемії. Ще вчора інфікованих було на 4 тисячі менше. Не пережили недугу майже 700 людей. Минулої доби Дніпропетровщина обійшла Київ і опинилася на першому місці. У регіоні 2254 недужих. Медики вкотре наголошують, єдиний спосіб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби – вакцинація. На Дніпропетровщині вже щепились 1 704 000 людей. Двома дозами імунізувались більш ніж 687 тисяч. Для того, щоб ми могли сказати, що Дніпропетровська область вже впоралась з роботою щеплення свого дорослого населення, нам треба робити 30 тисяч щеплень щоденно. І в нас є на це можливості, в нас більше 500 тисяч доз вакцини, всі вакцини в нас є, в нас достатньо і пунктів щеплення, ми відкриваємо центри вакцинації. 80% людей, які помирають, то вони старше 60 років. Ця група в нас щеплена на рівні 40%, і 60% людей старше 60 років сидять вдома, чи ходять на роботу, чи ведуть активне життя, і вважають, що вони такі слабі, такі хворі, що їм не дасть щеплення. То саме ці люди, вони найбільш вразливі, і вони не дуже активно йдуть щепитись. Ковід-відділення знов відкрили в обласній дитячій лікарні. Це єдине відділення на Дніпропетровщині, де лікують дітей з коронавірусом та супутніми захворюваннями. Відновили прийом після піврічної перерви. Раніше відділення працювало під час весняного спалаху недуги. Приміщення оснащене необхідною технікою та медикаментами. На ранок з 20 госпітальних ліжок було завантажено 16. Проте з підозрою на ковід в приймальнях очікували ще кілька дітей. За 100% заповненістю ліжок відділення планують розширити. Подробиці у нашої Лади Донець. Вже як 2 тижні в обласній дитячій лікарні працює ковід-відділення. Станом на цю хвилину майже всі з ліжок зайняті. Деякі діти знаходяться разом зі своїми батьками. Анастасія Крижановська разом з донькою Євою вже 4-й день у ковід-відділенні. Мама розповідає, як тільки з'явились симптоми, не зволікаючи, звернулися до лікарів. В неділю піднялася температура. Погано було ночі, ще сильніше піднялася температура. Вирішили приїхати, зробили аналізи, показав ковід. Кожна нова хвиля ковіду агресивніша, зазначають медики. Цього разу не оминає хвороба і дітей. Коронавірус вражає дитячий організм надто швидко і часто викликає ускладнення, кажуть медики. По рішенню руководства було відкрито знову наше відділення ковідне. И цифры не утешающие, потому что количество детей, которые поступают каждый день, нарастает с геометрической прогрессией. Развернуто отделение на 20 коек, все палаты оснащены централизованной подачей кислорода. Вперше ковід-відділення відкрили у квітні 2021-го. Воно приймало дітей протягом 2 місяців – у період найбільшого спалаху навесні. Відділення поновило роботу через сьогоднішню невтішну статистику. На сьогодні у приміщенні 20 госпітальних ліжок з кисневими концентраторами, 2 операційні та пологова зала, апарати ШВЛ та всі необхідні медикаменти. Це в нас професійний апарат ІВЛ для з подачі наркозу, операційний стіл, який можна, це стіл-трансформер, можна його в різні положення ставити. За останні 2 тижні тут вже були операції. Дітей, хворих на ковід, виходжували після ДТП. Це єдина лікарня в регіоні, де в одному місці надають комплексну допомогу. Оперують дітей з ковідною інфекцією та сумісними захворюваннями. В нас лежать дітки не тільки просто з ковідом, але з різними захворювання, такими як онкологічні, хірургічні, травматологічні навіть є.
Симптоми коронавірусу у дітей розвиваються блискавично, зазначають лікарі. За 3-4 дні маленьких пацієнтів ушпиталюють до лікарні вже в тяжкому стані. Хворіють на ковід і новонароджені. Зараз у відділенні лежить немовля 10 діб. Ковідна симптоматика в дітей різниться. У нас є два варіанти розвитку. Або це початок як кишкова інфекція, це діарея, блювання, підвищення температури. Або як звичайна гостро-респіраторна вірусна інфекція, підвищення температури, нежить, кашель. Ускладнення пневмонії, також якщо у дитини є різні супутні захворювання хронічні, то ці захворювання забуксуються. За словами медиків, більшість дітей заражаються від батьків, а майже всі вони не вакциновані. З 19 жовтня через ковід-відділення вже пройшли 30 пацієнтів. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Ані руш, усім сидіти. Черговий рейд по громадському транспорту Дніпра провели поліціянти. Із 20 жовтня патруль систематично перевіряє не тільки водіїв, а й пасажирів, які за правилами червоної зони мають бути в масках та сидіти по місцях. Рейдові бригади контролюють дотримання правил карантину щоденно. Правоохоронці зазначають, якщо раніше протоколи були буденною справою, то зараз дніпряни стали більш сумлінними, а водії все рідше беруть пасажирів стоячи. У ранковому рейді побували і наша Анастасія Вільхова. Кожен день для жителів житломасивів перемога 1-2-3 вже третій тиждень починається на годину раніше. Бо щоб встигнути на роботу, на зупинці доводиться відстояти немалу чергу. Ви ж бачите, яке кількість. Я стою на остановці, рівно 40 хвилин, я не можу їхати. Ну, це сьогодні, вчора, позавчора. Ні на тролейбусі, ні на маршрутках. Мешканці жартують. Виспатись можуть тільки ті, хто живе на кінцевих зупинках. Там вільні місця у транспорті є, тому виїхати можна вчасно. Наш перший масів, оттуда їде все загружене, а сюди ми уїхати, ну просто практично невозможно, розумієте? Це я не розумію, для чого це все зроблено. Значить, ну тут можна скопом стояти. Скопом всі стоять, там тільки сидячі. А де логіка? Тепер за такими правилами живуть майже усі дніпряни. Червона зона внесла свої корективи. Штрафобоязні перевізники сумлінно виконують карантинні норми. Пасажирів стоячи не беруть, маски надягають. Це – наслідки рейдів. Вони з приходом червоної зони стали буденною справою для рейдових груп. Спочатку порушень було багатенько, можна так сказати. Але ж результати роботи зараз вже явні. Порушень все менше, менше. Якщо все ж таки пощастило і ви потрапили до транспорту, треба не забути ще одне правило – надягти маску. За невиконання – штраф від 170 до 255 гривень. 131 протокол було, адміністративний матеріал протокол чи постанови складено лише за останній тиждень. Як правило, це стосується перебування без маски в транспорті, або тролейбус, або маршрутний транспортний засіб. Ці протоколи, постанови виносяться як на пасажирів, так і на водіїв. За підсумками ранкового рейду поліція звітує. І водії, і пасажири, які їдуть з перемоги, законослухняні. Принаймні, упродовж ранкового рейду поліціянти не зафіксували жодного порушення карантину. Майже без порушень працюють і заклади торгівлі та обслуговування. Такі висновки надають представники ще однієї рейдової групи, у складі якої поліція та фахівці облдержадміністрації. За перші дні листопада вони вже навідались до півсотні закладів та виявили 17 порушень. Сьогодні здійснюються перевірки також у місті Кам'янському, Павлограді, Тернівці та інших громадах області. Перевіряються заклади харчування, салони краси, перукарні, торгово-розважальні центри, дошкільні дитячі заклади навчальні та інші суб'єкти господарювання. За майже три тижні антиковідних рейдів дніпряни вже звикли до обмежень. Тому сьогодні в ТРЦ виявили лише одне порушення. Працівниця хімчистки була без маски. Та побачивши рейдову групу, швидко її надягнула. Але від штрафу це жінку не врятувало. Абсолютно несправедливо штрафувала. Жінка коментар давати відмовилась, але пообіцяла, що піде із заявою до суду. Я подаю на вас ви не маєте права, ви штрафуєте не тих, кого положено штрафувати. Більше порушень в торговельному центрі рейдова група не виявила. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». «45 нових знаків та нова дорожня розмітка. В Україні змінилися правила дорожнього руху. Здебільшого їх причесали та привели до національних стандартів, які розробили за вимогами Конвенції про дорожні знаки та сигнали. Що зміниться для водіїв та пішоходів – далі в сюжеті».
Зміни до правил дорожнього руху передбачають нові дорожні знаки. Зокрема, позначення житлової зони і пішохідної доріжки початку населеного пункту і його закінчення. Місця дозволеної зупинки та стоянки, місця для зарядки електромобілів, острівця безпеки, платних доріг. Загалом 45 нових позначок. Вводиться і нова розмітка виділених місць паркування вздовж доріг і наближення до кільцевої розв'язки перед виходами з території шкіл для позначення місця концентрації ДТП. До традиційної розмітки додається діагональна – жовто-червона, а відповідальність за порушення залишається такою ж. Валерій Лоскутов за кермом 30 років. Працював і таксистом, і офісним водієм. Говорить, не бачить сенсу у змінах правил дорожнього руху. Певен, вони не зменшать кількість ДТП на дорогах. Нові знаки та розмітку вважає даниною часу. Если раньше не было электромобилей, то не нужен был и знак зарядки электромобилей. И также, если раньше не было платных дорог, то не надо было и знак начала и конец платной дороги. Этих знаков я пока в городе не видел. Возможно, они в скором времени появятся, будем их изучать. Микита Нем'ятий працює у сфері дорожньої безпеки 10 років. Говорить, за останні п'ятиліття правила дорожнього руху змінювали по кілька разів на рік. Чоловік також скептично ставиться до нововведень. Традиція – це постійно придумувати, зберігати якісь нові знаки. Чому я так іронізую, я об'ясню. Тому що у нас дуже велика проблема на дорогах в тому, що водителі не знають ще тих старих знаків. А максимально стараються придумувати нові знаки. Нічого це не поміняє абсолютно на дорогах. Єдине, що схвалює Микита, це зміни, пов'язані з рухом велосипедистів та пішоходів. Це нове визначення велосипедної доріжки і те, що нею можна рухатися разом із пішоходами. Введення поняття велосипедної смуги і велосипедного переїзду, яким можна їхати, не зупиняючись та перекочуючи велосипед руками, як це було досі. А також те, що чітко визначили права та обов'язки велосипедистів. Хоча, каже чоловік, щоб велосипедисти та пішоходи вивчили правила дорожнього руху, треба ще й збільшити штрафи за порушення. Втім, поки що немає навіть нових знаків. З 1 листопада 2021 року вже державний стандарт діє. Тобто ми вже маємо можливість встановлення. Всі об'єкти, які у нас будуть практикуватися з цього часу, вони будуть вже, в них буде передбачено встановлення нових дорожніх знаків. Тобто це буде не в один день ми побудуємо нові поставимо нові дорожні знаки, а поступова заміна тих дорожніх знаків, які виходять зі строю в рамках експлуатації, ми будемо заміняти на нові. Олександр Коломійцев говорить, встановлення нових дорожніх знаків та нанесення розмітки може розтягнутися на десятиліття. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нова, яскрава та сучасна. У Божедарівці у розпалі реконструкція опорного ліцею. Ремонтники повністю завершили демонтажні роботи, нині оздоблюють триповерховий навчальний корпус зсередини. Як змінюється заклад, дивіться в наступному сюжеті. Не бачив капремонту понад 40 років. Божедарівський опорний ліцей осучаснюють вперше. Підрядники обіцяють, після завершення капремонту заклад зміниться кардинально. Коридори стануть світлішими завдяки великим вікнам, а приміщення пофарбують у приємний колір. Сама навчалася в цій школі, пам'ятаю цю школу ще з 96-го року, коли пішла в перший клас. В цьому році цій школі виповнюється 40 років. Вона така в нас не дуже стара, але вже і не молоденька. Для неї такий подарунок роблять. Чекаємо від нашої школи більш продвинутих класів. Для дітей, щоб більше розвиток був. Будівельники вже утеплили будівлю зовні, замінили вікна, перекрили дах та завершили демонтажні роботи. Нині вирівнюють стіни, прокладають інженерні мережі, охорону та пожежну сигналізацію, завершують опалювальні роботи. Трудові класи будуть реконструйовані, теж нові станки, нові для робот, столова буде. Теж з новими мармітами, з новими печами, з новою вентиляцією, з новою
новий спортзал буде. Крім цього, класи будуть оснащені новими меблями та сучасними мультимедійними дошками. Ми робимо все, щоб дітям було цікаво ходити до школи. Нова будівля буде яскравою, оснащена останнім сучасним освітнім обладнанням. Також поруч з цією школою є одноповерхова будівля, в якій будуть зроблені приміщення для дитячих гуртків, а також приміщення для проживання педагогів. Вчителі та учні ліцею з нетерпінням чекають на відкриття оновленої школи. Я хочу саме перше побачити свій географічний кабінет, саме болюче, що там є, яке обладнання, яке устаткування, тобто, що я можу тоді, дивлячись на це, дати дітям. Це буде зручніше, ну, буде якось веселіше навчати уроки, ну, слухати. Після реконструкції у Божедарівському ліцеї навчатимуться 420 учнів із 7 навколишніх населених пунктів. Марія Трибошенко, Open News, телеканал «Відкритий». Спіймали на гарячому. Внутрішня безпека Нацполіції встановила причетність групи поліціянтів Дніпропетровщини до систематичного хабарництва. До вимагання причетні 11 правоохоронців, серед них – начальник і співробітники відділу реагування патрульної поліції та слідчі поліції Кривого Рогу, повідомляють у Нацполіції. Під час досудового розслідування правоохоронці задокументували 10 злочинів фігурантів. Зокрема, вони здирали хабарі з місцевих фермерів, підприємців та залізничників. Щомісяця на понад 3 мільйони гривень. Гроші корупціонери отримували на банківські картки через посередників. Під час слідства правоохоронці заскочили на гарячому 3 учасників злочинного угруповання. За цим фактом обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження. Зловмисникам повідомлено про підозру, триває слідство. Правоохоронців затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Оперативники ДВБ та слідчі ДБР провели 17 санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів та несення служби. Вилучено грошові кошти, банківські картки та мобільні телефони. Дніпропетровською обласною прокуратурою погоджено оголошення про підозру 11 працівникам поліції. У разі доведення вини їм може загрожувати позбавлення волі на строк до 10 років. Із Греції з медалями. Дніпровські спортсмени стали героями чемпіонату Європи з тхеквондо ІТФ. Додому вони привезли 5 золотих, 4 срібні і 7 бронзових нагород. На турнірі в Ераклеоні дніпряни перемогли у командному і особистому спарингах. Із юними вихованцями міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств зустрівся наш В'ячеслав Куліш. Давай! Так вміло володіє технікою удару на даянзі 14-річна Катерина Мироненко. На чемпіонаті Європи з тхеквондо ІТФ дівчину з Дніпра судді визнали найкращою в праві спецтехніка. Спецтехніка – це прыжки в висоту в длину на розбивання досок. Бали ставлять за правильний прыжок, за правильний розбіг, за удар, за правильне попадання по доски. В активі Катерини ще 2 медалі на цьому турнірі – золото в командному спарингу та бронза в особистому. Це було незабутньо, ділися враженнями новоспечена чемпіонка. Це був совершенно другий комплекс емоцій. Я дуже рада, що попала туди, тому що це нове знайомство, нові можливості, новий рівень взагалі. Ну, а тебе узнається країна. І це якби реально дуже круто. А так здобуває золото в особистому спарингу найдосвідченіша представниця дніпровської команди Єлизавета Болотенко. У фіналі спортсменка перемогла росіянку, а у фінальному поєдинку здолала суперницю із Греції тільки у додатковому періоді. Звичайно, у нас йде 2 раунди спарингу. У нас в 2 раундах була нічия, і був доповнительний раунд 2 хвилини, і в доповнительному раунді я вже 4-0 виграла. Я розуміла, що я приїхала сюди тільки за першим, і за цього я не здавалась до останнього. Ще одну золоту нагороду у скарбничку нашої команди поклала 17-річна Аліна Поворотня. Їй не було рівних в особистому спарингу у вазі до 40 кілограмів. Це було, звісно, складно, сильно хвилювалась і все таке. Ну, треба зібратися духом, вірити в себе і все вийде. Я їхала на чемпіонат Європи з вірою в себе, то що я стану першою, тому що я цього дуже сильно хотіла.
Серед хлопців срібло в особистому заліку у вазі до 58 кілограмів виборов Олександр Мирошник. До перемоги не вистачило трохи, каже спортсмен. Вважаю, опиту не вистачило. Суперник був опитний з моєї точки зрення, і тому я програв. Треба більше тренуватися, старатися ще викладатися більше. Більше за учасників хвилювалася тренерка спортсменів Анастасія Кравець. Наставниця каже, немов сама билася на Даянзі. Є таке поняття, як зеркальні нейрони, коли тренер проживає ту ж історію, що спортсмен на Даянзі. Те же мышцы напрягаются, те же переживания, та же задышка, та же крепатура на следующий день. Мы работали для этого результата на протяжении 6-5 лет. И, наконец-то, мы достигли, доказали всей Европе, что Украина может и должна стоять на пьедестале на первом месте. Пишаются своими вихованцями и в рідній спортшколе. Наши дети привезли дуже багато медалей різного гатунку. Молодці, дуже вдячна тренерам і дітям, які тренуються, займаються, віддаються спорту. Уже за тиждень команда із Дніпра поїде на Кубок України з тхеквондо ІТФ. Він відбудеться в Івано-Франківську. Победа! В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНюз, телеканал «Відкритий». І корисна інформація для майбутніх студентів. Міносвіти затвердило графік підготовки та проведення зовнішнього незалежного оцінювання на 2022 рік. Реєстрація на тестування триватиме з 1 лютого по 9 березня. А завантажити запрошення перепустку на ЗНО, де буде вказані місце та час проведення, зареєстровані учасники зможуть до 29 квітня. Графік тестування основної сесії дивіться на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Всесвітній день доброти. Його відзначають 13 листопада, і зробити добру справу ще можна встигнути. Наприклад, подарувати родину безхатньому котові чи песику. У Дніпрі тисячі таких. Багато з них нині на перетримці у волонтерів. Здебільшого це тварини, які потрапили в біду. Від них відмовилися господарі через хворобу, а декого збила автівка. Тепер їх вилікували та шукають нову родину. Обращайтесь, у нас больше 100 котиков сейчас на пристройство, у нас есть маленькие, большие, породистые, непородистые, вот такие вот толстячки, вот такие вот красавчики, рыженькие, беленькие, черно-беленькие, черненькие, на любой вкус и цвет, все добрые, все ласковые, кто-то с характером, кто-то с перчинкой, все стерилизованные, все обработаны от паразитов, они ждут вас. Котів мы даем на випробувальний термин. Ну, тобто там тиждень-два, щоб ви зрозуміли, да, ваша тваринка, ваша залишається, все добре. Навіть якщо пізніше якісь питання з здоров'ям пов'язані чи ще щось, ми не кидаємо своїх людей, дійсно, ми не кидаємо з цією проблемою, ми допомагаємо вирішувати. Є така легенда, коли Бог вигнав з раю Адама та Єву, один із ангелів так любив їх, що попросив дозволу їх супроводжувати. Люди платитимуть тобі чорною невдячністю за твою відданість. Одночасно твоє ім'я вони використовуватимуть як лайку. Ти все ще хочеш йти за ними? – запитав Бог. Так, лагідно відповів ангел. Ім'я його було Собака. Тож турбуйтеся ви про чотирилапих та бережіть їх. На цьому у мене все. Ще більше інформації на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Я з вами прощаюсь, бажаю гарного вечора і залишайтесь відкритим.